Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. У лютому 2022 року життя кожного українця змінилося. Так чи інакше, на це вплинула широкомасштабна війна, яку розв'язала Російська Федерація проти нашої країни. Нині життя кожного із нас відбувається в епоху великих змін, ще більших потрясінь та фактично на сторінках підручника із історії. Та чи усвідомлюємо ми це? Як наше суспільство змінилося за рік? Та як ми нині сприймаємо історію? На це і не тільки сьогодні відповідаємо в студії із нашим гостем, істориком Володимиром Феничем, доцентом кафедри модерної історії України та зарубіжних країн УЖНО. Володимир Івановичу, вітаю в нашій студії. Доброго дня. Якби моторошно це не звучало, але рік повномасштабної війни в нашій країні, яка триває, напевно, століттями, не просто це сталося рік тому, не просто це сталося 9 років тому. От наскільки наше суспільство нині усвідомлює все те, що, власне, відбувається у розрізі історії? Спасибі за запитання. Ну, думаю, що коли ви сказали про те, що ця подія вплинула дуже сильно на українців і змінила життя українців, напевно, це буде досить так, м'яко кажучи. Тому що насправді те, що зробила Російська Федерація майже рік тому, а вже із реальним таким вторгненням повномасштабним на нашу країну, звичайно, що змінить і буде міняти і долю, і життя, і свідомість, і менталітет, і психіку, і культуру не тільки українців, але і взагалом Європи та, напевно, цілого світу. А в дійсності подія війни, коли ми обговорюємо, то у всіх народів, які відчували ці потрясіння, чи особисто переживали на собі, чи були спів, скажімо, переживати по сусідству таких катаклізмів, однозначно, що такі явища впливають 100%. А ви добре говорили, що чи йдеться про рік війни, чи йдеться про 9 років, чи 8 років війни, чи взагалі, можливо, ми можемо говорити про якусь таку, знаєте, лінарність цього російсько-українського конфлікту. Адже не є секретом, що навіть якщо глянути тільки на новітню історію, то російсько-українських війн було значно більше, ніж просто останній рік чи останні кілька років. Зрозуміло, що ми говоримо до почасти, здавалося б, про начебто один якийсь наратив, один якийсь простір одних і тих же, напевно, слов'ян, східних, бо є західні, південні, одних і тих же, напевно, християн, але ментально і політична культура, і цивілізаційна складова, і ідентичності, вони все-таки десь є відмінними, а часом навіть протилежними. І тут треба визнати той факт, що переважна більшість українських земель, якщо дивитися так, хоча б трохи заглянути в минуле, то однозначно, що розвивалися у форматорі європейських спільнот – культурних, цивілізаційних, політичних, перебуваючи в складі так чи інакше, але держав, що мали таку європейську все-таки ідентичність. Якщо говоримо про іще середньовіччя, то зрозуміло, що це буде литовсько-польська держава, чи зрештою просто Річ Посполита, польська держава. Відтак, навіть якщо говоримо про ближчий час, це буде Австрія чи Австро-Угорщина. І, звичайно, що ці терени фактично доходили до Києва, і вони не могли навіть Річ Посполита, де кордони були по Дніпру колись до кінця 18 століття, воно ж нікуди не могло дітися. Не могло дітися через те, що українці, як вони в той час, скажімо, писемних джерелах не називалися, а вони сприймали все-таки ту політичну модель, в складі якої перебували. Решта частини, скажімо, чи по той бік Дніпра, звичайно, що переважно більше століттями виховувалася абсолютно в іншій парадигмі історії, і звісно, що це так само ментально відбилося. І тут нікуди правди діти, коли ми говоримо про ті традиції, скажімо, певного такого автократизму, так, певної такої деспотії, а все-таки вона була іманентно вроджена Росії не тільки сучасній, але і Росії історичній. І тут також треба визнати, що багато чого перед тим Московія перейняла від Золотої Орди, особливо у способах, у формах правління і ставленні до своїх підлеглих. Це потім потихо перейшло, перекочувало до вже Московського царства, відтак до Російської імперії, ну і зрештою до пізніше Радянського Союзу та сучасної Росії. А тим не менше, ми повинні, знаєте, як коли сказав Микола Рябчук, навчитися спати в ліжку слоном.
Він це колись таку лекцію читав в нашому університеті для студентів на першачків. Здається, це був 2005 рік, уже після помаранчевої революції. І він тоді виступив, був дуже з такою доброю, знаєте, місією, що російсько-українські відносини є асиметричними. Тобто вони в жодну симетрію не вписують. А якщо вони є асиметричні, то оскільки, як казав Наполеон, географія – це доля, то ми приречені бути по сусідству, ми повинні навчитися жити, але так жити, щоб було комфортно нам. Не страждати від цього життя із сусідом, який, в принципі, вже є передбачуваним. Навряд чи він був колись непередбачуваний. Але чи багато ми зробили для того, щоб ті уроки, доволі трагічні, драматичні уроки минулого, ми винесли до сучасності і зробили якісь, хоча б вірні висновки, належним чином поцінували історію. І історію як предмет навчання, і історію як предмет вивчення. Власне. Тобто і те, і друге, воно повинно бути, знаєте, з цього дволикого януса, воно повинно бути, сприйматися як щось одне ціле. Отут, як на мене, як на історика, мені видається, що ми не все зробили вчасно, ми не все зробили в повному обсязі. І часом мені видається, що дещо у нас продовжується пробуксовувати в цьому відношенні, в цій площині, скажімо, в парадигмі історичної освіти і історичної науки в тому числі, і по сьогоднішній день. Власне, ви вже зачепили цю тему, що історія зараз дуже на слуху в усіх українців. Ми хочемо знайти якісь уроки, які були в минулому. Ми звертаємося до того, що відбувалося століттями тому. Але водночас відбувається таке рішення, що обов'язковість складання випускниками для НМТ історію відміняють. Як можна зрозуміти це рішення і чи зіграє воно з нами ще, можливо, якусь роль? Тут, напевно, таким чином треба підійти до того, щоб ми якось більш всеохопно порозуміли дії влади торічні чи цьогорічні, які, направду, трохи різняться, причому різняться навіть в окремих категоріях кардинально. По-перше, я би хотів все-таки, щоб ми розуміли, що є історія дидактична і є історія академічна. Коли ми говоримо про дидактичну історію, то це історія, яка, направду, вивчається в школі. І її основним завданням є навчити учня різних вікових категорій, відповідно різного, скажімо, підходу до методики викладання і тому подібне. І тут на 100% напевно діє знаменита цицероновська фраза «Історія с магістра віте». Тобто йдеться про те, що дійсно історія є навчителькою, вихователькою чи вчителькою. Тут різні переклади щодо цього життя. І в школі ми маємо мати дозовану частку фактичного матеріалу із обов'язковим таким акцентом на виховному складникові. В тому числі він повинен передбачати і виховання державного патріотизму. Коли ми говоримо про іншу половину історії, скажімо, академічну історію, то це історія, яка покликана вивчатися в університетах. Тобто тут йдеться про студіювання історії, тут йдеться про академічну історію. Більше, я скажу, таку сцієнтизовану, унауковлену історію. Отже, тут допустимі, я думаю, все-таки дискусії, допустимі дебати, полеміка, різні альтернативні версії, бо йдеться все-таки про те, щоб ми якомога ближче добралися до якоїсь істини. Хоча всі усвідомлюють, що ми не можемо пізнати у 100% вимірі минуле, тим більше наближити його, абсолютно відтворити в дійсності. І з цього приводу вже дуже багато відбулося революції, скажімо так, світової історіографії. І я не буду на тому зупинятися детальніше, але це очевидно. Тепер конкретно, що стосується того, до чого ми зараз, скажімо, підходимо. Минулому році, як ми знаємо, було введено мультипредметний тест. І чи це через те, що сталося це повномасштабне вторгнення нашого недружнього, ворожого російського сусіда на території України, чи через якісь інші обставини, чи через переляк якийсь, чи, можливо, якесь таке, знаєте, зайве піднесення пієтиту, патріотизму чи чогось такого іншого. Дійсно, спохап це там, я пам'ятаю, аж майже чи не в березні місяці, можливо, навіть у другій половині, було прийнято рішення доволі пізно про те, що історія повинна бути, причому історія України йдеться якраз так, була обов'язковим предметом на тестуванні. Це для багатьох було шоком,
Так, але в принципі через те, що відбувається в країні, більшість суспільства сприйняли це спокійно, незважаючи на те, що, наприклад, на всі спеціальності, на освітні програми доводилося складати історію України. Це і на медичні різні напрямки, скажімо, ну, абсолютно на все. А чи так повинно бути? Однозначно, що ні. А чи повинна бути історія як обов'язковий предмет? Однозначно, що так. І от рішення уряду в даному випадку, ну, профільного Міністерства освіти та науки, так, в даному випадку, яке було озвучене, я так розумію, як проєкт поки що воно висить, достаточно не прийнято, тому що ну, вони не можуть зараз вже, бо суспільство почало обурюватися, і абсолютно справедливо і об'єктивно обурюватися, так? 6 січня, здається, вони виставили на сайті, що, мовляв, історія України віднесена до переліку вибіркових дисциплін на рівні із іноземною мовою. Ну, для мене, як для взагалі просто як для педагога, ну це алогічне з усіх точок зору рішення міністерства, оскільки розумієте, ну якби ці предмети різної якості, різної складності, різної змістового, скажімо, наповнення. І ставити їх в одну площину, ну це абсолютно недоречно. Посеред навчального року заявити про те, що історія не є обов'язковим предметом в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України. Страшенної драми людства, в історії людства, коли на наших очах руйнуються ну, цілі міста, розумієте, цілі регіони, життя людей не повернути, то зараз, скажімо, це, як на мене, ну, це є така, знаєте, як певна диверсія, напевно, чи як, я навіть, мені важко підібрати слова, щоб сказати, що в дійсності, як можна кваліфікувати те, що зробилося. А напевно, вони дадуть задню, ну, мені тому це як видається, але в проєкті була ще інша пастка. Якщо навіть залишається як вибірковий предмет, то розширили діапазон хронологічний від другої половини 16 століття. Ну, скажіть мені, будь ласка, хіба це не можна було сказати 1 вересня? Ну, тобто, як можна на 12, чи там в залежності від якого підручника, на 16 тем розширити історію України і зараз заявити про те, що от вона на вибір, але, прошу, маєте 8 клас цілий, 9 клас, ну і зрозуміло, 10, 11 їх було минулого року. Заговорили ми за підручники. Дуже багато світових ЗМІ, українських ЗМІ, людей між собою говорять, що так, ми живемо в епоху, яка точно увійде в підручники історії, як епоха змін, епоха різна, що можна приписувати. Фактично живемо на сторінках підручники із історії. Але чи за цей рік прийшло до людей усвідомлення того, що світ змінюється, що відбувається щось настільки глобальне, що це йдеться зараз не тільки про конкретну війну, конкретно про зміну українців, а загалом глобального світу? Ну, напевно, треба так сказати, і так, і ні. Ну, все-таки частина суспільства навряд чи є перейнята дуже сильно тими процесами, які відбуваються. Ми ж розуміємо, що у багатьох у кого навіть ну, спосіб життя чи спосіб, скажімо там, мислення не сильно змінився. Але я б все-таки би говорив про ту більш пасіонарну частину суспільства, адже вона завжди є творцем історії. Розумієте, як би ми не викручували руки, не загалом людство або маси людей творять історію, а це все одно твориться пасіонарними особистостями, які, направду, є перейнятими тими, що відбувається. І зараз просто говорити про те, що комусь там дуже байдуже, або хтось не звертає увагу на те, що відбувається, на себе було дуже цинічно. Поза всякого сумніву, що ця війна впливає і є відчуття цих змін. Але ви розумієте, от є світовий досвід, ми ж не єдина країна, і ми не єдиний народ, який переживає зараз цю драму історії. Ви знаєте, я колись говорив про те, що ну, насправді є лише два способи порозуміння між людьми. Або ми це будь-який конфлікт вирішуємо за філіжанкою кави, або ми йдемо воювати. Коли не видається, скажімо так, то звичайно, що доводиться нам інший спосіб. На жаль, ми маємо сусіда, з яким філіжанку кави випити не вдалося і вже скоро не вдасться, якщо взагалі вдасться коли-небудь. Це правда. Це дуже драматично. Зараз буде ми мати наступні всі десятиліття, можливо, навіть і століття. Але в світовій історії таки є три способи порозуміння з минулим після великих драм. Особливо вони почали формуватися після Великої війни, котру історики називають Друга світова війна. Як на мене, вона вже дев'ята світова війна, якщо починати всі говорити війни там, від греко-перських війн, ще розуміти з 5 століття до нашої ери. Але навіть нехай буде в цих термінологіях. Після Другої світової війни на сьогоднішній день є випрацьовані три моделі ставлення до драматичного свого минулого.
Є німецька модель, котра вважається найбільш такою, знаєте, досконалою, шляхетною, коли йдеться про те, що повинно існувати все таке загальне всепрощення. Ну, бо завжди буває так, що значить, всі десь є винуватими, так? І, але хтось більше, хтось менше. І повинно існувати таке загальне всепрощення до всіх. А німцям це було, напевно, не дуже легко вдалося для того, щоб порозумітися. Так? І, але в них не було вибору. В них не було вибору, тому що вина надто була високою. А є друга модель, англосаксонська модель, коли, скажімо, йдеться про примирення між різними сторонами. Ну, скажімо, там пам'ятник Кромвелю і пам'ятник там Карлу IX. І є іспанська модель, коли йдеться про загальну або суспільну амнезію, коли суспільство не може все ніяк примирити, не може простити один одному, так, йдеться про те, щоб все-таки йти до певного такого забуття, отже, на державному рівні, не повертатися до жодних дат, не вшановувати жодні пам'ятки історії, так, і не ставати на ту чи іншу, скажімо, модель. Котру з цих моделей будемо вибирати ми, або будемо пропонувати нову? Якщо подивитися на те, що відбувається, скажімо, в історичній парадигмі зараз, то мені дуже імпонує, от, скажімо, позиція Ярослава Грицака, історика, доволі відомого, котрий вибирає ту, знаєте, таку, значить, константу про те, що ми будемо виносити такий урок з історії, що цей урок з історії повинен винести все людство. Йдеться про те, що російсько-українська війна – це не просто локальний чи регіональний конфлікт. Поза всякого сумніву, він вплине на всю глобальну історію. А отже, ми повинні і так тепер поставити наше вивчення минулого, наше трактування минулого у глобальній парадигмі. Саме в глобальній парадигмі. І вписувати, скажімо, в українську історію ті сюжети глобальної світової історії, так, до якої ми були дотичні, або в світову історію дописувати українську історію, до якої була світова глобальна історія дотична. Отже, тут, напевно, буде йтися про якусь, напевно, очевидно, четверту, так, чи якусь іншу, добре скажемо так, не будемо їх перераховувати, так, але іншу якусь модель порахунку з минулим. І ми мусимо будемо це робити. Це буде доволі важко. І в цьому контексті, напевно, треба ще також сказати, що історикам, академічно особливо історикам, котрі там входять під професорськими, доцентськими титулами чи званнями і так далі, не буде іншого вибору, як належним чином повернути собі ім'я істориків через те, щоб спуститися трохи до популяризації історії. Це дуже важливий момент. Тобто завтрашній історик повинен бути публічним інтелектуалом, поза всякого сумніву, бо інакше він ризикує втратити свій фах, поза всякого сумніву. Нікому не потрібно це копирсання його в архівах, це особисте его, це не більше того. І це особисте его, ну, воно закінчиться в кандидатській чи докторській дисертації. Але від того суспільство чи виграє, від того суспільство чи буде готовим до того, щоб бути на випередження підготовленим різним ідеологічним фейкам, пропагандистським, скажімо, нарративам, навряд чи, розумієте? Тобто, я думаю, що ті історики будуть виходити в забуття. Ми більше багато о них навіть і не чуємо сьогодні. У нас понад 20 тисяч кандидатів, докторів лише історичних наук. Чи багато ми можемо назвати про те, що серед них є публічні інтелектуали, котрі не бояться ефірів публічних, не бояться аудиторій великих, маленьких, неважливо. Переважна більшість, а відверто це 90-95%, вони не є публічними істориками. Вони добрі, гарні, професійні, академічні історики, але тим менше вони не є публічними інтелектуалами. А оце буде завтра те, що нас чекати. І от дехто з істориків це вже порозумів. Як приклад, я, звичайно, говорю про Ярослава Грицака чи заокеанського історика українського походження Сергія Плохія. От те, про що ми з вами говорили, що запит на історію зараз величезний, і, напевно, це буде така місія невелика істориків, хто себе поважає першочергово розповідати ту правду історичну, зокрема, для тих українців, хто, можливо, її шукає, тому що запит дуже великий. Тому що, знаєте, як це в тих картинках, це ж уже було колись, зокрема, і в війні, і в всіх трагізмах, що були з нами. Так, ну, очевидно, що, розумієте, от історики, маючи справу з минулим, доволі часто думають, що, ну, їхня основна місія – це, значить, бути відповідальним перед суспільством покійників, з якими, скажімо, він працює, історик, як об'єктом чи предметом свого дослідження.
І направду, з одного боку, воно десь так і є, що історики не дуже охоче хочуть говорити про сучасність, тим більше коментувати події, якщо відбувається зараз прямо у нас на очах, і яким може бути із них наслідок чи результат. Правила чемності говорять про те, що приблизно, скажімо, про події одного покоління давнини до сучасності взагалі не варто навіть вписувати у історичні тексти. Чи це в підручники шкільні, чи це в академічні дослідження. Бо, як ми, направду, до кінця всього не знаємо, всього маси документів ще немає, скажімо, опубліковано, оприлюднено. Тому можуть бути далеко невірні, я не кажу, що абсолютно неправдиві, але якісь невірні висновки з цього потлумачення. Колись добрий такий, направду, я скажу, історик, який був переслідуваний у свій час у радянську добу, хоч він був росіянином, але єврейського походження, Арон Гуревич, колись на схилі літ вже сказав, що історик має подвійну відповідальність. Він несе, він не повинен про це ніколи забувати. Перед суспільством мертвих, про яке він пише, і перед суспільством живих, для яких він пише. І от він поставив такий величезний ребус, таке величезне запитання. А перед яким суспільством він є найбільш відповідальним? Перед тим суспільством, котре йому вже нічого не скаже, і тут лише йдеться про те, наскільки є його ерудиція, мораль, інтелект, свідомість, совість і так далі, як він опише це минуле. Чи все-таки перед суспільством живих, для якого він пише? Ну не може історик писати для себе. Багато хто з істориків у нас, направду, поки що пишуть для себе і під себе. От, тому ми, академічні історики, можливо, десь часто поступаємося, і так істотно поступаємося тим, хто займається популярною історією. Ну, тут приклад можемо взяти не історики, взагалі далеко не історики, брати Капранові. І вдалий такий проєкт. Я не кажу, скільки там міфів, скільки там, скажімо, певної такої глорифікації, напевно, минулого. Так? Але, можливо, в цей час, ви знаєте, колись мене так вчили, є яд, а є протияд. Іншого виходу не може бути. Можливо, це тимчасово найкращий вихід зараз, зробити таку гарну візуальну історію минулого і цим самим давати можливість більше її, щоб вона була удоступнена, більше популярною. Це треба зробити. І академічним історикам нікудися не буде діти, як, напевно, повернутися десь до 19 століття і зрозуміти, що окрім того, що вони мають академічні шедеври, вони ще повинні популяризувати цю свою історію, вміти її донести до тих, хто не є ані істориками, ані далеко до історії не мають стосунку, бо навіть жодної, скажімо, там статті чи публікації не прочитали, бо вони просто мають інше завдання, інше, скажімо, життєві орієнтири. Але це не означає, що історик не повинен і до них достукатися, до їхніх сердець і до їхніх мізків. Оце, напевно, є місія історика в майбутньому, особливо в умовах війни. Володимир Іванович, до мого серця ви достукалися. Мені захочеться взяти підручник з історії і просто прочитати про те, що було, послухати і звернутися до тих людей, яких ви сьогодні згадали, і взагалі вивчити. Тож зараз наостанок попрошу вас звернутися до тих, хто нас почує і побачить. Чи змінилося суспільство за рік і чому важливо пам'ятати історію завжди? Чи змінилося суспільство за рік? Напевно, буде доволі просто сказати, що змінилося. Суспільство настільки змінилося, що повернення назад немає. І коли ми говоримо про те, от які події відбулися за останній рік найбільші, то хіба це не найважливіша подія, одна суцільна подія, яку ми називаємо тим, що нам вдалося за цей рік продемонструвати не тільки собі, але й цілому світові, що ми здатні на різних фронтах, і на фронтах на передовій, на нульовій лінії, і на фронтах, скажімо, десь у тилу, на ідеологічних фронтах відстояти своє що? Основне – це свобода і незалежність. І це головне. І, звичайно, що якщо багато хто ще цього не усвідомив, мені просто шкода тих людей. Ясно, що мій, скажімо, певний такий наратив точно не звернутий до них. Тому що ми повинні орієнтуватися на людей, котрі усвідомлюють себе і усвідомлюють ті події, котрі відбуваються зараз. І нам, напевно, творити майбутнє доведеться сильно, і це буде відчувати і Європа, і буде відчувати і світ. Отут ми маємо місію дуже велику, всі причому однаково. І отут має наступити таке усвідомлення, чи ми готові брати на себе таку відповідальність. Бо повернення до минулого, до 22 лютого 2022 року, немає і вже ніколи не буде. Дякую вам, Володимир Іванович, за цей ефір. Ще сподіваюся не один раз поспілкуватися.
Я ж нагадую, що сьогодні ми говорили про вплив війни на сприйняття історії та чи змінилося наше суспільство, чи змінилися українці за рік, який ми живемо в умовах воєнного стану, в умовах війни та збройної агресії. Пам'ятайте свою історію, своє коріння, також стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.